Вітаю, друзі! Знаєте, інколи бувають моменти, які показують, навколо чого Україна готова єднатися. Це, наприклад, історія, яка відбулася на Олімпіаді. Бо спортивне життя, воно швидкоплинне, давайте відверто. А якщо додати до цього можливість отримати травм і непотрапляння на статусні змагання через програш, то вихід на Олімпіаду – це мрія. Мрія для багато кого з спортсменів, хто йде до цього, але ця мрія залишається нездійсненою. Тому, коли спортсмен, якому вдалося пройти всі відсіви і потрапити на Олімпіаду, показує, що для нього принципи – це не слова, а цінність, від якої він не буде відмовлятися, то це викликає і повагу, і бажання підтримувати цю людину. Так, мова про Гераскевича, який відмовився не виступати без шолома пам'яті, сказав, що тільки в шоломі пам'яті, і за це був дискваліфікований. Так, Гераскевич пішов на принцип і цим залишив своє ім'я в історії, бо шолом пам'яті тепер буде в підручниках історії як частина українського протистояння Росії та наочний приклад самовизначення українця. Чи розумів український скелетоніст Владислав Гераскевич, що його принципи і світогляд завадять йому взяти участь в Олімпіаді 2026 року через дискваліфікацію? 100%. Він розумів, на що він пішов, але принципи дорожче за ціну олімпійської медалі. І завдяки йому образи українських спортсменів, убитих росіянами, з'явилися на Олімпіаді. Попри те, що росіяни якраз воліли б їх не бачити. Він поклав свою участь у змаганнях, до яких готувався стільки років, на вівтар принципів, і вже цим переміг. Переміг, і для всіх нас він вже чемпіон. Гераскевич зміг об'єднати всю Україну. Ви бачили це. Об'єдналися люди, які завжди протистоять один одному, яких різні погляди, різні світогляди, але ця позиція, принципова позиція об'єднала. Більше того, завдяки вчинку Гераскевича про нас знову говорять світові ЗМІ. Від BBC до Reuters, від New York Times до Washington Post. Всі на перших шпальтах розповідають історію принципового вчинку українського скелетоніста. І це викликає зацікавленість, що ж відбувається в Україні, та повагу до українського спортсмена. Бо в світі розуміють, від чого він відмовився. Це принципи. Дуже дорога річ. Міжнародний олімпійський комітет, заборонивши Гераскевичу використовувати цей елемент екіпірування під час змагань, не зміг заборонити йому головне – бути гідним поваги українців. Такі дії та рішення надихають і гуртують суспільство, бо моральність вчинку Гераскевича разюче відрізняється від дій так самих Єрмака, Міндіча, Баканова та інших. Більшість захоплюється діями Гераскевича, а не тим, що скоїли люди без честі і гідності. До речі, абсолютно негідним є фраза, що це технологія, це продумано, він навмисно це зробив. Ні. Якщо ви не бачили, я покажу вам, як реагував батько Гераскевича, який є його тренером, який все життя проводив його до змагань і до перемоги. Він був в розпачі. І коли його бачили ті люди, які я знаю, вони казали, дай Боже, щоб у людини нічого не сталося з серцем. Бо він був в дуже поганому стані. А це батько Гераскевича, який є його тренером, так відреагував на дискваліфікацію сина. І скажемо так, це один з тих проявів, коли батько не зміг стриматись. Але він може пишатися своїм сином. Він виховав гідну людину. Не просто патріота України, а людину з мораллю і з принципами. Це варто поваги. Це те, навколо чого готові єднатися українці. Це те, що мотивує всіх нас. Це те, навколо чого треба будувати Україну. Ту саму Україну майбутнього. Бо коли ми кажемо, а навколо чого ми повинні це все вибудовувати? Чому українець, наприклад, з Ужгорода повинен жити з українцем поряд з Харкова, а українець з Івано-Франківська, з Одеситом? Що? От навколо цінностей, навколо пам'яті,
навколо пам'яті про загиблих героїв, навколо тих, хто захищав країну, і навколо поваги один до одного. Цінність бути українцем, цінність пам'ятати, якою ціною ми захищаємо країну і якою ціною дається нам право жити в своїй країні. Влада зміниться, влада буде знову змінюватися, але принципи повинні залишатися. Мораль повинна залишатися. І гуртуватися ми повинні навколо цього. В світі відбувається все, що завгодно. Світ остаточно шизанувся. Але ми повинні залишатися собою. І це дуже важливо. Ми повинні пам'ятати, що для нас несе справжню цінність, а не ціну. І не обмінювати перше на друге. Бо продаються ті, в кого нема ані принципів, ані цінностей. Вони хочуть просто отримати ціну за свою відмову, і це не перша історія в світі. Знаєте, можна багато про що говорити. Багато хто каже, а от Зеленський може це використати, запросити його до «Слуг 2.0». Може, 100%. Більше того, не тільки його, і Усіка, і інших. Вони будуть це робити. На жаль, це стара технологія, яка використовується владою не перший рік, будь-якою владою. Обирають народних улюбленців, популярних людей, співаків, митців, спортсменів, запрошують їх в свої ряди і на прихильності до них отримують електоральні перемоги. Якщо хтось забув, то Таю Повалій партія регіонів брала собі на вибори в члени команди. До речі, вона їх не зрадила, втекла до Москви. Ну, які цінності або ціни, такі і рішення. Гераскевич точно не втече до Росії. До речі, слуги і так привели і спортсменів, і інших, і шоуменів. Але, ще раз, це все буде потім. І не треба давати використовуватись. Це теж важливо. Але треба пам'ятати про головне. Що ми повинні поважати тих, хто готовий, жертовно, віддаючи на вівтар історії або вівтар війни, віддавати найдорожче, що в них є. Для когось це мета, до якої вони йдуть все життя. Для когось це життя, як українські воїни. Для когось це власні амбіції, якими готові жертвувати, щоб Україна отримала бажане. Тому цінуємо це. Але знаєте, в цій історії є одна пляма. Єдине, чого мені не вистачає в цій історії, це публічної підтримки українського спортсмена нашими представниками в Міжнародному олімпійському комітеті. Вони великі прославлені спортсмени, які багато десятиліть представляють Україну в МОК. Де публічні заяви та протести Валерія Борзова і Сергія Бубки, які справді гідні поваги за спортивне досягнення? То де ж їх реакція? І якщо хтось скаже, що вони ж функціонери, так, вони функціонери МОК, але громадяни України. Бо Гераскевич спортсмен, але і громадянин. І для нього громадянство надважливо. Якщо ці люди, пан Борзов і пан Бубка, які дійсно вписали своє ім'я в історії спорту, не можуть зараз або не хочуть згадати, що повинні відстоювати інтереси України в цій організації, то, можливо, час замінити їх. Більше того, мені здається замінити на тих, хто буде це робити. Бо є буква закону і є дух закону. І давайте відверто. Я знаю, що є правила, я знаю, що є стандарти Міжнародного олімпійського комітету, але ще раз кажу, я знаю те, що правила можна змінювати. І історія змінює правила. І частіше за все це відбувається на краще. Особливо, коли на кону справедливість та гідність. А Владиславу Гераскевичу можу сказати тільки одне – повага і подяка. Принципи – це дуже дороге задоволення, і не всі можуть собі їх дозволити. Він зміг. За це повага, за те, що об'єднав країну. Бо є те, навколо чого ми готові об'єднуватися. І Гераскевич це довів. Я дякую вам, що ви подивились, я дякую вам, що ви підписались, поставили вподобайку, прокоментували і повели себе гідно.
Я дякую вам за це, а головне за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і за те, що приєднуєтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було майбутнє. І все буде справді Україна. Дякую вам, Па-па.